Вітаю, дорогі друзі! Перед вами стоїть акумуляторний оприскувач Крайсман 16АС8. Це надійний і простий у використанні апарат, призначений для обробки зернових культур, садових рослин, квітів, як на відкритому ґрунті, так і на обмеженому, тобто теплиці тощо. Ця модель укомплектована діафрагмовим насосом нового покоління, який створює тиск всередині бака. Пристрій працює з відкритою кришкою. Вбудована батарея на 12 вольтів і 8 амперів. Забезпечить роботу до 6 годин без підзарядки. Максимальна температура робочої рідини становить 35 градусів. Робочий тиск становить від 0,15 до 0,4 міліпаскаля. Розпилювальна трубка виготовлена з нержавійної сталі. Вона має високу міцність і телескопічну конструкцію. Наявність фільтра грубої очистки запобігає засміченню трубки та насадок. Виробник Крайсман, Німеччина. Штрих-код виробника 40, 52, 47, 53, 54, 795. Технічні характеристики оприскувача Крайсман 16АС8. Напруга, акумуляторна батарея постійного струму 12 вольт. Ємність батареї 8000 мА. Сила струму зарядки 2 ампера. Ємність резервуара 16 літрів. Продуктивність 3,6 літра за хвилину. Робочий тиск становить 0,15-0,4 міліпаскаля. Ну, зараз я покажу, що вам в бачку всередині там які принадлежності. А я поїхали. Так, друзі, поїхали. Опа! До нього додається шланг. Шланг приключається сюди, прикручується. Так, поїхали. Сітка, щоб не попав мусор при заливі робочої смісі. Так. Це візиточка, де я купував цей акумуляторний оприскувач Крайсман. Вложу я сюди. Якщо кому потрібні номери телефонів, я можу вам дати. Так. О! Трубка із нержавійної сталі. Не 90 сантиметров десь. И шланг тоже десь около метра, десь 90 сантиметров. Трубочка. Поехали дальше. Аба, поехали сюда. Ой, чтобы не порвать, друзья. Так. Гарантийный талон Крайсман 16АС8. Дата продажу 27.01.2024 року. Гарантійний талон дається на 12 місяців з дня продажу. Так, вложимо сюди. Так, інструкція, посібник експлуатації. Ну, друзі, я читати його не буду, він на українській мові. Це, якщо я читатиму, це дуже-дуже багато часу забере. Так, поїхав далі. Що у нас тут?
ручечка присоединяется сюда и сюда. Раз, раз, прикручивается. А сюда ж трубка с нержавейной стали. Так, ладно. Ну, собирать я не буду, дорогие друзья. Соберем, когда будем брызгать. Так. Зарядный пристрій. Вот, друзья. Зарядный пристрій Крайсман. А, подключается 220, и вот есть гнездо для зарядного пристрою. Включается моторчик, вот красная кнопочка. Раз, и пошло. Я не буду, потому что он без водички. Не буду, дорогие друзья. Так, ложим зарядный пристрій сюда. Что у нас еще есть, дорогие друзья? Опа! Насадочки. Есть насадки. Ось такая насадочка на две форсуночки. Такая насадочка на две форсуночки. Ложим сюда. Оп, опа. Так. Такая насадочка. Тут четыре отверстия. Ложим сюда. Так. Все ложим теж сюда. Что тут? Еще одна насадка, дорогие друзья. Ой, ой-ой-ой-ой. Вот такая насадка. Я бачив, як сусід такою насадкою обробляв дерева. Ну, я буду обробляти дерева от такою штангою, дорогі друзі. Я тож теж купив її там же. З нержавійки зроблена штанга з нержавійчої сталі. Гаечки, болтики бронзові. Це двохметрова. Вона розбирається. Раз і пішов. 2 метри, друзі. А я її купив для того, щоб обробляти сад свій, дерева. Тому що вони десь до ростуть до 4 метрів в висоту. Так, ремішок. Дивіться, який ремішок на Крайсмані. Опа, ба. Ремішок на плечі вдівати. А це зроблено, щоб підкладка. Щоб дівається, це ж на спину дівається, щоб вона не була мокра. Мало чого, що десь водичка протече і та ж не годиться, правильно? Ну, зробили таку підкладочку. Так, дорогі друзі, ну що вам ще? Бачив я, як працює цей пристрій. Апарат у сусіда я бачив. Він. Я б його не купував. А так я побачив сусіда, хорошо бризкує. Мені понравилось. Але він не економний. Десь 3,5 літри вискакує за хвилину водички. Такий простий оприскувач. Він набагато економніший. Раз в 3, напевно. Ну, а це я ж кажу, що це я взяв оприскувач для оприскання дерев своїх високих. Маленькі деревка, виноград, дерева, рози, троянди, квіти я буду оприскувати своїм оприскувачем Хазаром. Що вам ще, дорогі друзі? Так, на коробці написано на німецькій, англійській і українській мові. От маленький огляд я зробив свого оприскувача Крайсман 16 АС-8.
Вот такой я купив собі оприскувач Крайсман 16АС-8. Брав його я на Барабашову в Харкові. Ну все, дорогі друзі, до скорого. З вами був Олександр Криволап. Печеніги. Пока-пока, дорогі друзі.